Понад 15 мільярдів доларів на 4 роки Україна та Міжнародний валютний фонд досягли згоди на робочому рівні щодо нової програми розширеного фінансування. Про це йдеться у офіційному повідомленні МВФ. Остаточне рішення має схвалити виконавча рада фонду. Нова програма передбачатиме два етапи. Перший – це зміцнення макроекономічної стабільності. Другий – реформи, спрямовані на відновлення і реконструкцію, а також повернення України, зокрема, до гнучкого обмінного курсу. Нова програма, відзначають у Мінфіні, допоможе залучити додаткові кошти від міжнародних донорів та партнерів. Докладніше про це поговоримо з Юрієм Гайдаєм, старшим економістом Центру економічної стратегії. Вітаю вас, пане Юрію, в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава і доброго вечора. Пане Юрію, отже, 15 мільярдів доларів від МВФ. Нова програма, яку підпишуть з нашим урядом. Наскільки ці 15 мільярдів взагалі вагомий внесок для нашого бюджету? Адже тільки в цьому році дефіцит нашого бюджету складатиме 10 мільярдів доларів. Так, ну а взагалі МВФ, навіть сам МВФ оцінював потреби України у зовнішньому фінансуванні на цей рік у 40-48 мільярдів доларів. І не всю цю суму ми вже маємо зараз у вигляді там зобов'язань наших партнерів. Тому ці 15,6 мільярдів довгострокові 4-річної програми, вони важливі і самі по собі, як додаткова власна допомога, додаткове фінансування, а також дуже важливо, що це такий сигнал для інших донорів, власне, і керівник команди МВФ, яка брала участь в роботі над цією програмою в релізі, це чітко заявив, що вони розраховують, що ця домовленість, вона також мобілізує додаткове концесійне фінансування для України, тобто по пільговим умовам нижче ринкових ставок, принаймні, від інших донорів і кредиторів. Але разом з грошима ми отримаємо і перелік необхідних завдань, які ми маємо зробити. Це от реформи. Як ці реформи вплинуть на наш розвиток в подальшому? Так, це насправді теж позитив програми МВФ, тому що це така рамка, котра задає напрямок руху і, скажімо так, не дозволяє якихось дуже ризикованих експериментів. Тут можна поділити на дві фази, власне, те, що нам ще треба побачити саму програму, якою вона буде, власне, оприлюднена. Те, що ми зараз бачимо з попередніх заяв з релізу, то перша фаза, перші 18 місяців цієї програми МВФ, вони більше спрямовані, власне, на забезпечення стабільності. В першу чергу, стабільності податкових надходжень. Це, здається, перша програма МВФ, в якій стільки уваги приділяється, власне, податкам. Тобто, в першу чергу, підкреслено, що має бути ця стабільність податкових надходжень, відсутність нових якихось податкових пільг, котрі можуть привести до просідання бюджету. Також важливо відмовитись від монетарного фінансування дефіциту, ну, тобто не друкувати кошти, не викуповувати облігації внутрішньодержавної позики за рахунок емісії. І це теж позитив, котрий має вплинути на стабільність і курсу, і інфляції. Плюс це подальша боротьба з корупцією і, власне, відмова від таких, від популізму в енергетиці, ЖКХ, в тарифах, котрі часто є економічно необґрунтованими, низькими, котрі вже дуже давно не піднімалися. Бо, по суті, це теж збільшує дефіцит бюджету. А вже друга фаза, котра наступні 2,5 роки, там більше уваги приділяється, власне, реформам. Це і посилення управління фінансами, і реформа управління інвестиціями, публічними коштами, тобто коштами, котрі будуть йти з бюджету. Це, власне, те, що більше стосується відбудови. Ну і гарні такі вже новини, скажімо так, те, що думають і в МВФ, і в Мінфіні з Нацбанком, які працюють з МВФ, про те, що потрібно буде повертатися до гнучкого курсу, тобто відпустити все ж таки, коли буде забезпечена ця макростабільність і зняти безпекові ризики, відпустити курс гривні і повертатися до таргетування інфляції. Це, власне, те, що дасть їй основу для зростання економіки. От 15 мільярдів, які нам будуть видавати протягом 4 років, враховуючи от зараз наш стан і стан нашої економіки, насправді це не дуже великі гроші. Як ви вважаєте, чи можна було зменшити терміни цієї програми? Насправді терміни тут не є принциповим питанням. І знову ж таки, взагалі це безпрецедентно, що країні під час війни дали таку програму, тому що
це те, що виходить за рамки там усталених практик МВФ. Тому, власне, те, що ця програма є, те, що є ці 15 мільярдів доларів, котрі теж насправді це немало, все одно це не маленька буде допомога. І основне це те, що це довгострокова рамка, впродовж якої МВФ буде демонструвати, постійно буде працювати з нашим урядом над власне реформами, над макростабільністю, і буде підкреслювати всьому іншому світу, донорам, кредиторам, зрештою і інвесторам, про те, що цей уряд, ця країна робить свою домашню роботу, і з ними можна мати справу, їм можна позичати. Тобто це, скоріше, така гарантія якості, гарантія того, що в нас все окей. Ну, до речі, щодо макрофінансових показників, які ви вже згадали, вони, на жаль, погіршуються. І от влада хоче зменшити державні видатки. Законопроект вже таки розробляється. Як ви вважаєте, що можуть порізати? Ви знаєте, скоріше навпаки, зараз були збільшені державні видатки. В першу чергу, там, 96% це те, що пішло на оборону. І немає, наскільки мені відомо, я попитаю своїх колег-експертів, немає зараз планів по якомусь істотному скороченню видатків. Там ті зміни, котрі були ухвалені, там тільки скорочуються трішки видатки на обслуговування державного боргу. Ну і, власне, це все, тому що, зрештою, вже за цей рік великої війни держава, в принципі, скоротила видатки практично по всіх напрямках, там, де могла, крім власне видатків на безпеку. А щодо надходжень у державний бюджет, тут які надходження були з початку року? Ну, з початку року вже залучили до бюджету за 2 місяці, так, у нас є попередня там інформація, за 2 місяці 236 мільярдів гривень. Ну, і тут теж показово, що найбільша стаття надходжень до бюджету зараз – це, власне, гранти. Тобто пряма допомога фінансова, котра спрямовується в бюджет, іноземна – це 88 мільярдів гривень. На другому місці у нас податок на додану вартість, там майже 80 мільярдів гривень за 2 місяці. Ну, і решта податків, там в сумі дадуть ще 60 мільярдів. І насправді це десь в рамках того, що і запланувало Міністерство фінансів, так само і власне видатки, і дефіцит, вони навіть трішки менші, ніж було заплановано. І в цілому цей дефіцит фінансувався за ці 2 місяці, в першу чергу теж за рахунок зовнішнього фінансування, тобто кредитів, котрі не йдуть прямо в бюджет, а котрі, власне, покривають дефіцит. І тут основна частина – це кошти макрофінансової допомоги Євросоюзу. Там 3 мільярди євро було за 2 місяці. І, до речі, їхні надходження теж надалі будуть обумовлені тим, наскільки надходження і ставка за цією макрофінансовою допомогою буде обумовлена тим, як добре Україна робить свою домашню роботу в плані реформ. Це теж буде ще така рамка, котра нас стимулюватиме рухатись. Власне, отак. Крім того, ще 84 мільярди було залучено запозиченнями на внутрішньому ринку через облігації внутрішньої державної позики. І це теж доволі гарні показники. А українська економіка починає відроджуватися? Тільки, будь ласка, коротко. Так, ми бачимо, що зараз вже, можливо, будуть підстави і для позитивної переоцінки динаміки економіки. Ми бачимо по опитуванням, що ростуть позитивні очікування бізнесу і ділова активність. Ну, в першу чергу, це весна, як такий привід для оптимізму загальний. Ну і крім того, відсутність відключень, котрі все-таки сильно тиснули на бізнес і через зупинку виробництва, і через додаткові якісь видатки на генерацію. Зараз цього немає, тому економіка починає пожвавлюватись. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічних стратегій.